Ротарі-клуб «Черкаси» вже неодноразово допомагав одній з лікарень Черкаського району. Ротарійці твердять, дуже пишаються, що можуть бути корисними і закладу, і мешканцям громад, що тут лікуються. Все це стає можливим завдяки тісній співпраці ротарійців України та великій кількості їх іноземних партнерів. Наразі результатом спільної благодійної роботи став кювез для новонароджених в пологове відділення лікувального закладу. Дуже важливий проект допомоги новонародженим, в тому числі недоношеним, який здійснює спілка Ротарі-клубів України разом з нашими іноземними партнерами, безпосередньо з мережею американських Ротарі-клубів з Атланти. Перші три інкубатори такі вже були привезені в Україну, один з них отримали якраз пологове відділення, відділення реанімації новонароджених Смілянської лікарні. Цей проект здійснюється під час війни, тому що транспортні інкубатори дуже потрібні для того, щоб під час повітряних тривог, коли немає електричного струму, забезпечувати власне медичну допомогу новонародженим діткам, в тому числі недоношеним. На жаль, війна триває, такі речі дуже потрібні нашим лікарням, пологовим центрам, пренатальним відділенням, тому ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Лікарі, як ніхто, розуміють потрібність такого дитячого кювезу у закладі. Адже саме на них лежить відповідальність надати допомогу передчасно народженому малюку. І чим краще технічне забезпечення, тим якісніше можна це робити. Я хочу подякувати нашому благодійному фонду, фонду Ротарі Черкаси, за те, що вони змогли нам надати таку потрібну допомогу для майбутнього здорового покоління, яке буде народжуватися в стінах нашого відділення, в стінах нашої лікарні. Тому що кювез, який надала нам благодійна організація, дуже допомагає тим дітям, які народилися завчасно або тим дітям, які народилися з певною патологією. Дуже дякуємо, що це річ, яка нам потрібна для того, що вона ще й може транспортуватися. Тому це не обичний кювез стаціонарний, а це та річ, яка допоможе і в транспорті цих дітей, при тому, що ми зможемо задовольнити всі їх потреби, тобто мати певний мікроклімат, в якому вони повинні перебувати з перших хвилин життя. Любов Снігова за багато років своєї лікарської практики, педіатра, неонатолога, добре знає, якими важливими є перші хвилини і години життя для новонародженого. І як багато залежить цей час від якісного догляду за ним та вчасно наданої медичної допомоги. Зона теплового комфорту дуже важлива для новонародженої дитинки. І якщо ми не маємо можливості здорову дитину викласти на маму, щоб зберегти тепловий ланцюжок. Ця річ, подарована вашим благодійним фондом, ну просто життєво необхідна для недоношених, для групи не зовсім здорових діток, тому що вона попереджує втрати тепла і забезпечує нормальну адаптацію дитини, набагато полегшує лікування в подальшому, допомагає їм швидше стати на ножки, бути здоровими. Це пологове відділення обслуговує багато громад Черкаського району. За місяць тут народжується в середньому до 30 малюків. Також допомагають у лікарні народити дітлахів і жінкам, що опинилися тут через війну. Таким мамам видають і все необхідне для догляду за новонародженим. На жаль, зараз в Україні жінкам доводиться народжувати у різних екстремальних умовах. Тож у закладі дуже радіють, коли можуть забезпечити породіллям комфорт і належне медичне забезпечення.